Вам усім, мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні у нас цікава тема, я надіюсь, що вона буде цікава вам, а саме 7 причин, чому твоя тональна основа не лягає добре на твою шкіру, або чому результат тональної основи тебе може не влаштовувати. Перша причина, чому тональна основа може погано лягати, це саме догляд перед тим, як ти наносиш цю тональну основу. Тобто, можливо, деякі забувають, що перед тим, як робити макіяж, бажано нанести зволожуючий крем, очистити, зволожити, потім за допомогою крему обличчя, шкіру обличчя, і дати йому саме всмоктатися в шкіру. Тобто між тим, як ви нанесли зволожуючий крем, до того, як ви починаєте наносити тональну основу, має пройти певний час, там хвилин 15-20, щоб цей крем всмоктався в шкіру і вона вже стала такою зволоженою, гладенькою, і тоді вже можна наносити тональну основу. Якщо ж нанести крем і зразу нанести тональну основу, іноді буває таке, що вона просто починає скатуватися. Тому це такий перший пункт, який бажано мати на увазі. Друга причина – це не використовувати праймер. Праймери зараз є різні, ви можете підібрати той, який буде потрібний вам. Тобто, наприклад, тут є ось такий в мене праймер від Maybelline, який блюрить пори. Тобто, якщо у вас розширені пори в якихось місцях, не обов'язково його наносити на все лице, можна нанести на центр лиця, там, де ви знаєте, що у вас розширені пори або жирна шкіра. Або, наприклад, є ось такий в мене праймер, який вже йде з кольором, тобто він адаптується під шкіру. Коли ви його наносите, він ось такий світлий, а коли ви його починаєте розтирати, він стає, якщо ви бачите, ось таким саме під тон шкіри. Він також блюрить пори, але при цьому ще дає тон. Його можна носити або самостійно, або зверху наносити тональну основу. Третя причина, чому тональна основа погано лягає на шкіру, може бути те, що ваша тональна основа не дуже підходить під тип вашої шкіри. Якщо, наприклад, у вас жирна шкіра, тоді краще використовувати матову тональну основу. От в мене, наприклад, є ось така матова тональна основа Rare Beauty. І вона насправді дуже пігментована, її не потрібно багато. І коли її розтираєш от повністю, вона моментально стає матовою. І якщо у вас жирна шкіра, то вам такий варіант підійде. Якщо у вас шкіра навпаки суха, то такий варіант не сильно вам підійде, в принципі, але є варіанти, про які я скажу пізніше. Але так, якщо просто наносити от матову тональну основу, вона буде пересушувати. Для тих, у кого суха шкіра, краще використовувати тональну основу з сатиновим фінішем або з мокрим фінішем, яка є більш така зволожуюча. Ось, наприклад, Maybelline. У мене є, і вона от така легенька, і вона така дуже приємна і супер така от зволожуюча. От такий варіант підходить для тих, у кого суха шкіра або змішана. Далі, що важливо, це співвідношення продуктів. Що я маю на увазі? Коли у вас, наприклад, є праймер, який йде на силіконовій основі, а тональна основа йде на водній основі, ну, тобто там немає силіконів, то, скоріше всього, вони не будуть один одному підходити, і в такому випадку може бути от це скатування і різні небажані такі моменти. Як це зрозуміти? Ви дивитесь на склад і все, що закінчується на кон, тобто тут, наприклад, демесікон,
Це вже силікони, і зрозуміло, що це силікон. Якщо ви в тональній основі бачите, що в складі немає нічого подібного, наприклад, там на водній основі, то це може бути однією з причин того, чому тональна основа погано лягає. Також ще одна причина, чому тональна основа може лягати не дуже гарно і добре, це те, чим ви її наносите. Ми можемо наносити руками, ми можемо наносити кісточками і можемо наносити б'юті-блендером. Як краще наносити, яка краща пара до тональної основи? Якщо ми говоримо про ось таку матову тональну основу, то краще її наносити ось таким вологим б'юті-блендером. Чому? Тому що коли він вологий, він оцю матовість трохи якби збиває, і якщо навіть десь є якісь такі частинки, де може бути якесь підсушування шкіри, то якби тим, що зволожений б'юті-блендер, воно якби трохи так це все зглажує, і матова тональна основа лягає краще. Якщо ми говоримо про сатиновий або мокрий фініш, тоді ми можемо використовувати різні кісточки. Вибачте, що вони якби трошки брудненькі, я тільки що фарбувалась, але щоб показати вам, які варіанти є, тобто можна така щільна тупа, якою зручно так ніби вбивати, втискати цю тональну основу. Ось така, якби вона такої форми, як трикутної, і ось такі плоскі кісточки. Всі можна використовувати для тональної основи, якщо вам зручно, якщо вам воно підходить. Або просто руками, наприклад. Тобто це вже більше для того, щоб ви пробували різні варіанти і для себе підходить вам. Остання причина, яка, мабуть, справді найголовніша, це кількість. Є така звичка, мабуть, у багатьох. Наприклад, ви берете просто баночку і от один повний такий нажим у вас така, ну, нормальна так кількість виходить, і ви розумієте, що цю кількість вам всю треба використати на лице. Ну, бо якби чому воно буде лишатись, і якби, ну, жалко. Іноді ви так намастили, і от щось мало, давайте ще. Одним словом, коли ви зразу наносите дуже багато, ви навіть можете думати, що це небагато, але насправді це потім в результаті виходить як дуже ненатуральний тон. Дуже видно цей тон, дуже видно тональну основу. Краще спробуйте зробити мінімальною кількістю. Тобто ви зробили навіть неповний нажим. І візьміть от просто раз трошки, вмикніть палець і поставте отак крапочками по всім місцям. От зазвичай центр лиця. Поставте отак, от тут три крапки, на носі три крапки, тут три, тут три, тут три, тут три і тут три. Візьміть б'юті-блендер або кісточку або руками і собі розітріть. Ви собі розтираєте, потім ви сюди ж консилер наносите, і ви побачите, що от цієї кількості у вас залишиться купа ще на руці. Але втримайтесь від цієї спокуси, його дома. Трошки вклинюсь, щоб нагадати вам підписуйтесь на цей канал, якщо ви особливо ще не підписані, ставте лайки, коментуйте це відео і взагалі не забувайте дивитись мої відео, підтримувати розвиток мого каналу і взагалі розвиток українського YouTube. Хай не український YouTube. Дивимося. Для мене саме оцей момент став самим таким самим відкриттям, тому що я думала, що коли я роблю повний натиск, і в мене його багато, і це я вже якби, ну, і так трошки використовую, але все одно його було видно. Коли я спробувала трошки крапочками поставити і гарно розблендувати, я зрозуміла, що це справді так. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, тональна основа, вона дуже пігментована, то реально вам цієї кількості супер вистачить. Якщо ж ви це зробили, ви розумієте, що не вистачило, візьміть знову так, такою ж кількістю, і знову зробіть крапочки, і знову розблендуйте. Тобто не потрібно
повністю, якби це все використовувати, краще витріть там серветкою, але ви побачите, що краще потрошки його наносити або нанести трошки зовсім, і це вже буде давати той ефект, який ви хочете, ту натуральність і той мінімум, якого навіть не буде видно. Хотіла з вами поділитись власне своїми такими інсайтами щодо тих тональних основ, які у мене є. Отож, перша тональна основа, яку я придбала ще давно, на початку того, як я створила цей канал, Rare Beauty. Це така доволі, мабуть, вище середнього сегмент. І в мене ніколи не було матової томатної. І в мене ніколи не було матової тональної основи. Тому я чомусь вирішила, що треба спробувати, і я взяла цю тональну основу. І я думала, що якщо вона там коштує нормально, то вона буде супер-пупер. Коли я її спробувала, вона мені абсолютно не підійшла. Тому що вона була дуже пігментована, вона дуже якось підкреслювала пори, вона підсушувала, і я взагалі дуже сильно в ній розчарувалась. Тому я її закинула далеко туди в шухлядку і нею не користувалась, тому що зрозуміла, що провтикала. Не все те золото, що блищить, і ціна не завжди гарантує якість. Ось. Це мене дуже засмучувало, тому що вона повна, і я нею не користувалась. Далі я собі придбала ось таку Анастасія Беверлі Хілз, яка мені дуже сподобалась, яка дуже реально класна. І ось недавно я придбала Maybelline, яка мені теж сподобалась, і вона теж дуже класна. Але в чому прикол? Коли я наносила там спочатку там крем зволожуючий, тобто доглядові робила якісь штуки, потім я там наносила, наприклад, оцю тональну основу, вона лягала чудово, класно, вау. Наприклад, я хотіла спробувати тональну основу і праймер нанести. Думаю, праймер у мене є. І коли його придбала, це такий гош, він як підлаштовується під тон шкіри, має такий бежевий колір. І я коли його наносила, це дуже був темний колір для мого обличчя, і я якось не зрозуміла, навіщо цей колір, що воно дає. І також дуже засмутилась і закинула його туди ж, де вже стояла тональна основа матова. І я от почала дізнаватись про те, докопуватися, що ж не так, що пішло не так, і як зробити так, щоб тональна основа працювала. Я вирішила спробувати ще один праймер. Я замовила такий Maybelline разом з цією тональною основою. Думаю, в парі, мабуть, вони будуть класно. Ось так. Результат який? Я спробувала спочатку взяти в цей раз дуже мало оцього саме гош, який підлаштовується під колір. Реально дуже мало і тільки на центр обличчя. І він так розмазався, цей темний колір, він коли розмазується, він стає майже там непомітним, а можливо трошки як засмага. Він дуже класно матує пори, і коли після нього я наносила якусь, в мене ще є там тональні основи, сиворотки, компанії, яких я не буду рекомендувати, я їх наносила, вони раніше погано лягали, але тут я нанесла на оцей праймер, і вони лягли чудово. Вони просто лягли ідеальним таким шаром, і я була в шоці, я була так задоволена, і круто. Приходить оцей праймер, я ж така його теж все, трошки, тільки на центр обличчя, і думаю, спробую вже з рідною тональною основою. Я її наношу, і вона жахливо наноситься. Просто жахливо. І я така, все. Туди же до тої основи матової. І засмутилась. Потім думаю, цікаво. Спробую цей праймер і оцю матову тональну основу, яка в мене вже стоїть. Зробила я знову на центр обличчя праймер.
Беру цю матову тональну основу, наношу. Ідеально. Ідеально. І вона реально запрацювала. І реально добре лягла. І не пересушувала. І рівним тоном. Я така, вау. Я майже не викинула цю тональну основу, яка абсолютно нова і повна. І це мене, ну, реально дуже сильно мене порадувало. Думаю, ну що ж робити з цією тональною основою Maybelline. І потім вирішила, а попробую її без праймера. Просто так от нанести, там от кремом помастилась. Пройшов якийсь час, і я вирішила нанести. І що я вам скажу, наношу я її без нічого. І вона лягає просто чудово. Просто чудово лягає сама по собі, має класний фініш, нічого не забиває. І, ну, супер. Я зробила висновок, що, мабуть, не буває поганих тональних основ. Ну, об'єктивно, якщо ми візьмемо там, якби, такі відомі там фірми, які бренди, які зараз використовуються, мабуть, немає об'єктивно поганих тональних основ. Мабуть, є тільки суть в тому, як підібрати правильно до них інші продукти. Тобто якась тональна основа може класно дуже працювати з праймером. Якась тональна основа буде класно працювати сама по собі. А якась тональна основа, можливо, буде класно працювати з зволожуючим кремом, а потім праймером, а потім ще й от тональна основа зверху. Тобто логіка яка? Який висновок? Що якщо у вас є якась тональна основа, яку ви купили, спробували, і щось воно не так, і якось воно не те, то не викидайте, не засмучуйтесь, а спочатку спробуйте просто от різні варіанти. Поміксуйте з різними продуктами, спробуйте нанести там б'юті-блендером або рукою, або кісточкою. Спробуйте там нанести зволожуючий крем, почекати якийсь час і потім нанести. Ну, тобто спробуйте оці різні варіанти і подивіться, скоріше всього, в якомусь з цих варіантів ця тональна основа почне дуже класно працювати. Тим паче, якщо це якась тональна основа, про яку ви чули, де багато про неї відгуків, що вона там хороша, це значить, що щось хороше в ній є. Просто це треба відкрити. Ось така інформація на сьогодні. Надіюсь, вам було цікаво і корисно дивитись сьогоднішнє відео. Якщо у вас є якісь свої історії про те, як ви взагалі там, якими тональними основами ви користувались, які у вас, можливо, виникали питання або якісь там, не знаю, казуси, пишіть їх в коментарях, будемо читати, обговорювати їх. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані ще. Також просто підтримуйте цей канал, підтримуйте інші україномовні канали. Хай квітне український YouTube, бережіть себе, бережіть Україну і давайте фарбуватись разом. Бувайте!